Дійсно, от, Юленька, я тобі хочу сказати, що за два роки, ну ти сама це знаєш, що за два роки нашого існування Ранок на Поділлі переконався у тому, що природі людських талантів немає меж. Звичайно, Ранок на Поділлі старається всіляко показати основні грані людських талантів, але талантів дуже багато. І сьогодні ми познайомимо зі ще однією талановитою вас людиною. Колеги, представляйте нашу гостю. Сьогодні до нас в гості завітала художниця із міста Хмельницького Лідія Темна. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Лідія. Скажи, будь ласка, яка твоя улюблена пора року? Зима. Зима. Тобто так. Зараз якраз на той період, де, можливо, тобі найкраще твориться у цей період? Так. Так? Ну, зима яка, сніжна чи коли? Тому що наша сніжна, зима, то вона різна буває. Сніжна зима. Дуже Але подобає. Я знаю, що взимку, звідки я знаю? Звичайно, я не знаю, тому що я ніколи не малював. Я собі от картинку зараз впіймав в уяві, що художники дуже часто люблять малювати на природі, якісь пейзажі. Пейзажі це називається. Так. От взимку такі пейзажі помалювати складно, тому тяжко, що мороз, так, сніг холодно. Та десь залізти. В тебе пейзажі зимові бувають, і ти їх малюєш на природі? Зараз ні. Тобто більше все ж таки зараз ти десь малюєш, усамітнюєшся десь в приміщенні якомусь так. Дома? Так. А взагалі часто малюєш природу, там, пейзажі різні? Ні. Тому що ми бачимо ті картини, які ти принесла до нас у студію, то там, здається, природи немає, так? От? Немає. Ну, в основному. Квіти, а яка твоя тематика? Як називається цей стиль, цей напрямок? Тому що я в цьому мало розумію. Не знаю. Ну, оце зараз ми бачимо квіти, так? Це більше до чого схильно? Ну, до якогось жанру, можливо, чи ти не розділяєш взагалі якісь жанри, якісь тематики? Я знаю, що в тебе були декілька виставок. Так. Яка в тебе була перша виставка? Присвячена чому? Ну, це була більш така збірна. Там в мене було все. Тобто і квіти, і портрети були, тобто різне. Оця картина саме, це з першої виставки? З першої виставки, ага, тобто приблизно в такому. Ну, так. Просто зараз ми тут ще можемо спостерігати от там біля Олексія і ось за Лідією. Це вже такі, мені здається, це вже більше зараз теперішні, да, роботи? Так. Як ти їх називаєш? Ну, як ти їх узагальнюєш? Ізми. Ізм? Так. Да. Що це означає? Ну, стилі ці всякі, вони там, імпресіонізм, мінімалізм, то я кажу на них просто ізм. То це твій, як, твій власний стиль? Ні. Чи він є такий стиль? Просто собі такий, просто щось так, узагальнююче. Ви говорили про першу виставку. В якому році вона відбулася? У 2011 році відбулася. Це вона була у Хмельницькому? Ні, вона була у Львові. У Львові виставка, так? Стоп. Ми знаємо, що Лідія, вона хмельничанка. Так. Рідна-ріднесенька наша. Таланти близько біля нас, зауважте. А чому перша виставка у Львові відбулася? Як так сталося? Була така змога, в чого ні. Тобто тебе запросили туди, на ту виставку, так? Запросили. Але для того, щоб запросили, в нас зараз таке розслідування. То потрібно було, щоб хтось побачив твої роботи, і тоді вже запрошення. Як відбулося, що хтось зі Львова з митців побачив твої роботи і тебе вже запросили? Ти десь, можливо, надсилала свої роботи? Так. Мені дали контакти одного директора. Ось, і я вислала фото. Картин свій. Так. І потім пішло. Іра, як ти вважаєш, в тебе талант? От звідки хиз взагалі до малювання? Чи ти цьому наполегливо навчалася? Праця, це велика праця, ось. Вчилася я у нашому ХНУ на спеціальності дизайн інтер'єрів. Але так вийшло, що я стала ось цим самим. А ти пам'ятаєш той момент, коли ти вперше взагалі, в дитинстві взяла в руки олівець, чи то фарби, пензлик, і почала малювати? Так. Скільки років це тобі було приблизно? Десь було 5,
роки. А в родині? Шпалери всі були обмальовані. Мої. Так, всі були мої. Асфальт був теж мій біля дому. Тобто всі знали, тобто, що всі росте знали... Юна художниця, так? А в родині хтось ще є з художників, можливо? Ні, або немає. Хто гарно малює, можливо, хто тебе вчив, можливо, з сім'ї? І в сім'ї ні. Тобто? Ніхто, я перша. Ага. Така в сім'ї. А чим більше подобається малювати? Ну, я зараз бачу, що тут маслом намальовані картини в основному. Маслом так більш подобається. Олександре, ти дуже багато знаєш. Я, наприклад, але та картина, що біля Лідії, вона намальована, ну, явно не фарбами. Так. Це кольорові олівці. Кольорові олівці. Так. А складніше олівцям намалювати чи фарбою? Фарбою. Фарбою, звісно. Навіть я це знаю, Юль. Я пробував свого часу. Мені не пішло. Мені взагалі здається, що якщо до цього немає хесту, то цьому і не навчишся. Тому що в мене до цього хесту немає, я цьому не навчився. Логічно, бажання так? Треба. Бажання, так. І, до речі, ось цю картину, я от зараз звідси роздивляюся, так. Ну, потрібно її, напевно, здалеку дивитися, так? Угу. Юленька потримає. Отак, її дуже гарно, Юль. За скільки ти намалювала ось цю картину? Наприклад, скільки часу витрачаєш на? Ну, цей, ну, ця день в мене. На один день замалювала? На один день, так. Розумієш, що це вже тиждень малював? Давай ми зараз будемо дивитися, що на ній зображено. Глечики. Ага, глечики бачу, так. Глечики бачу. А ось це дерево? Це велике. Драперія така. Ага. Ну, тобто це натюрморт. Тканина. Тканина. Так. Натюрморт? Саня? Угу. Ти читав? Кого читав? Про всі напрямки. Про натюрморт він все знає вже, так. Я просто навчався в школі мистецтв, у мене трошки є ази того. До речі, помітили такі кольори нашої студії трохи є на цій картині? Яскраві. Звернули увагу? Ну, звичайно, тобто... звернули. Ну, тут є кольори. Брала так. Квадратики змальовували. Кольорові. Змальовували з нашої студії. Змальовувала так з вашої студії. До речі, Лідія, ми вчора з Олександром почали думати, чим би нашу студію доповнити. Тому що минулого тижня наші колеги тут її прекрасно прикрасили. От сердечками у нас було все твої прикрашено. Очі художниці, що б додали в нашій студії, що, можливо, якусь картину нам сюди картину було б непогано вчепити. Якусь, так, а яку? Непогано було. Ну, ось я вам даю ось цю. Це от випросили, розумієш, випросили, вимолили. Олексій. Я почав, розумієш, зі студії почав. Літо? Так, це літо. Саме ну, красива та картина. То ви нам її даруєте. Так, дякую. Це вам. Лідія, а тут в тебе була така серія, так, да, розумію, так. Картин таких. Ще є осінь, зима і весна. А як же ти без літа? Чи ти намалюєш собі? Зроблю ще літо. Лідія все одно любить зиму, тому без літа вона якось обійдеться. Але, до речі, дуже оригінально, такий, от, я б сказав би, українське літо, та? Тому що колоритно, от, по-українському це виглядає. Лідія, до тебе зверталися до людей, наприклад, намалювати їх портрет? Є поки такі? Що ще ні. Але от думаю, після от цього то після ефіру, буду, так. Ну, взагалі, це нормально для тебе, да, намалювати щось, ну, якщо тебе попросять щось. Чи це має бути особливо нормально, щось? Нормально, ну, тобто, так. Якщо там поставлять там якісь натюрморти, скажуть, намалюй, це для тебе це без проблем. Тому що буває, що художники, вони малюють тільки за покликом душі те, що рветься. Ось ці, мені цікаво, просто звідки в тебе взагалі ідея з'явилася ці картини намалювати ось в такому стилі, от як ми давай бачимо. Давай конкретно по тій картині, так, яка за спиною у Лідії. І звідки? Ми вже бачили фото от картин. Нової звідки ідея серії. От такої картини? І що це? Що означає ця картина? Ну, я зараз роблю серію обличчя Африки, так? Мені стало цікаво, як живуть люди з іншим кольором шкіри, ось, з іншою культурою, так? І вирішила. А звідки це бажання? Ти подорожувала десь в африканських країнах, ні? Ні. Але впевнений, що після цього так і виникло бажання.
Але після цього, я думаю, що хотілося б поподорожувати туди, звісно, в африканські країни, відчути і подивитися, як там живуть дійсно. Ну, ти літературу вивчаєш, читаєш, та спеціально, щоб створити таку серію. Так. А ця серія з кількох картин буде складатися? Ну, думаю, зробити робіт з 15, так, десь. А потім десь їх виставити, так? Так. Виставку організувати. Є вже якісь ідеї щодо майбутньої виставки? Ну, так, є, але... Де вона буде? А в Хмельницькому, от у Львові, ми говорили, була перша виставка, ще дві де було? Ще одна в мене була у Івано Франківську, ось, а тут ще плани є. Ну, треба, треба, думаю, Лідія, треба. Вже треба виставлятися в рідному місці, щоб хмельничани побачили, що в Хмельницькому, в рідному Хмельницькому живуть такі таланти. Ну, принаймні, сьогодні ми змогли подивитися, так, сьогодні що вже вже є. Заочне знайомство відбулося, я думаю, вже на персональній виставці зможете познайомитися наживо з Лідією Темною. Ну, Лідія казала, що вона в Африці не була, і ніхто з нас не був навколо світу, але у нас зараз є прекрасна можливість за одну хвилину поподорожувати навколо світу. А ми тобі дякуємо за те, що ти до нас завітала. Вам дякую, Лідія. За подарунок дякуємо теж. Так, тепер у нас буде красуватися ось ця картина. От, дякую тобі. І натхнення тобі, звичайно, і майстерності. Все найкраще.